Ну, у мене в цілому оцінки того, що відбулось, якщо узагальнити одною фразою, то не вистачило компетентності та освіти і, ну, можна сказати, розуму. Значить, кому не вистачило компетентності освіти? По-перше, громадянському суспільству. Тобто громадянське суспільство, справа була не тільки в тому, щоб контролювати, хоча, ну, це все я погоджуюсь, але на мій погляд, громадянське суспільство повинно бути здатним бути реальним партнером, партнером з владою. І наше не є завдання, в принципі, щось вимагати, але якщо ти є достатньо освіченою людиною, якщо ти достатньо є компетентною, навіщо тобі та влада, навіщо тобі бути начальником, ти можеш толковому начальнику підказати, як правильно робити, і він нехай 2 місяці чи 3 роки виконує це, тому що, в принципі, консультант, якщо він ефективний, він за пораду за 1 годину може взяти $1000, а потім компанія це буде виконувати роками, тому що справді така коротка порада, вона іноді варта більшого. Це я до чого веду, що у нас громадянське суспільство не здатне бути поводарем тої влади, не здатне бути консультантом тої влади. Значить, це така висока теза. І, ну, я можу її далі відстоювати, пояснювати, якщо виникнуть питання. Значить, паралельно не вистачило розуму, освіти, компетентності у самих тих, кого ми назвали елітами. Тобто, ну, мабуть, у владних еліт, але я думаю, що громадянське суспільство в даному випадку і є теж одною з еліт. Тому що тут зібрались, що таке еліти? На мій погляд, це люди, які мають лідерські якості і здатні вести за собою для якогось бачення вперед. Так от, бачення справді виявилось короткозоре, тому що не вистачило освіченості і у тих, хто взяв на себе владні повноваження, і у тих, хто, знову ж таки, залишаючись елітами громадянського суспільства, були поза межами влади. І ті фактично не запропонували нічого. Ой, та стільки пропонували. От тут дуже добре Наталка каже, що стільки пропонували. Я зразу це як запитання розумію. Так, підзапропонували, я розумію мейнстрім, тобто дискурс, який сприймається спільнотою. Тобто багато різних спорадичних там цих протуберанців, які можуть бути у когось в мозку, і він вже через хвилину забув і пішов далі. Це не є запропонувати. Запропонувати – це справді відповідь суспільства. Наприклад, я вже в цьому, коли тут вже згадував, припустимо, те, як зараз Німеччина реагує на кризу. Відчувається, що в цілому в суспільстві з'явилася якась своя відповідь. Я бачу по інших суспільствах, по фінському суспільству. Це теж відчувається, що у них є консенсус в основних якихось питаннях серед провідників на всіх рівнях. Тобто це є відповідь на нації, еліти нації, на ті виклики, які зараз є там перед Фінляндією, чи Швецією, чи Німеччиною. А у нас є лише атомізовані якісь там думки. Значить, не можемо ми нічого, наша еліта не виконала це через відсутність компетентності та освіти. І локальна проблема, яка існує, локальна проблема, яка порівняно з цією великою проблемою, на мій погляд, полягає вона в тому, що не відбулось так званої інституціоналізації партії. Чесно кажучи, я дуже зрадів, я це дуже пам'ятаю, як для мене таке було свято, коли, ну, наївно я відчув, з'їзд НУНС відбувався в 2005 році, і там так воно прозвучало, як, на мій погляд, спроба до такого серйозного партійного діалогу була запропонована Ющенком. І коли там сказали, що це він там придумав, я думав, що він хоче, зрозумів, що треба створити справжню партію європейського типу, інституалізовану, яка може бути генератором ідеології, таке інше, таке інше. От, ну 2005 рік, от ви смієтесь. Значить, і відповідно, звичайно, коли цього не відбулось, то стає зрозумілим, що фактично, доки не буде інституалізації партії, відповідно, які будуть пропагувати ідеологію, а вже потім будуть продукувати лідерів, нам, звичайно, не буде ні за кого голосувати, і все, що буде викидатись нагору, це знову ж таки будуть такі спорадичні там викиди, які наш державний організм там себе викидає час від часу назовні. В
принципі, це є, на мій погляд, системними такими причинами, які і привели до того, до чого привели. Дякую.